Українську землю від російських окупантів боронять не лише українці. Разом з ними пліч-о-пліч протистоять загарбникам і іноземці. Наша наступна історія про молодого латвійця Алвіса Лукшу, який ще торік вступив до лав Збройних сил України. У боях за нашу країну чоловік отримав важке поранення і зараз на реабілітації у Франківську. З іноземцем, добровольцем поспілкувалася Жанна Дучак. Виконуємо рухи, які нагадують бокс. Усик, чекай мене. Боєць Алвіс в Івано-Франківську на реабілітації вже кілька тижнів. До цього майже півроку лікувався в військовому госпіталі після важкого поранення. Медики кажуть, те, що воїн-іноземець, вони не одразу зрозуміли, адже він вільно говорить українською. Я українську мову ніколи не вчив. Не в школі, не де. Я знаю багато мов. І я дуже швидко вчусь на слух. Тому спілкуючись з людьми на фронті, я дуже швидко це вчусь. Плюс я в Закарпатській бригаді 101-й, там, взагалі, закарпутська мова. Алвісу 30, він латвієць. Ще у 18 поїхав вивчати світ. Спершу пожив в Ірландії, потім в Канаді, повернувся в Європу до Нідерландів. Там навчався в університеті на факультеті міжнародних відносин. Програма називалася «Безпека». Все, що пов'язано з безпекою, з війною, кібербезпека. Тероризм, контртероризм. В Україну Алвіса привело кохання ще у 2020-му. Велика війна застала його в Києві. Хлопець пригадує, ще до 24 лютого йому телефонували рідні та працівники посольства Латвії та просили виїхати через загрозу. Але він відмовився. Я люблю Київ, мені тут подобається. Мої друзі, людей, котрих я люблю. І також я звик, я не знаю, це мій другий дім. Чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь божевільний направив своє військо сюди. Алвіс не просто залишився, а став на захист України. Спершу неофіційно допомагав друзям військовим, а у вересні 22-го вступив до лав ЗСУ у 101-шу окрему бригаду територіальної оборони Закарпаття. Це була Сумська область, це вже почалася служба. Прямо на кордоні з ворогом. Шокувала агресія. Агресія ця з боку ворога і те, що вони робили, і навіть більше з цивільним населенням, ніж з військовими. От і все. Я це вважаю, є такі термін, як абсолютне зло. Навесні батальйон Алвіса тримав оборону на Куп'янському напрямку. Саме там він отримав важке поранення. Пригадує, того дня із побратимами йшли замінювати на позиціях інших бійців. Потрапили під вогонь росіян. Один із побратимів загинув. Зранку до обіду ми вже вступили в бій і обороняли себе. Ворог нас не міг звідси вибити, тому вони вже застосували дрона і артилерію, і міномети. І вже в кінці дрон вже скинув снаряд на мене. Пораненого Алвіса побратими дотягнули до бліндажа сусіднього батальйону. Там йому надали першу медичну допомогу і викликали евакуацію. Все нормально. Я вже їду. Тупо на характері витягнув. Є люди, які не кидають. Спину. І нема розповідати. Це мої побратими. Які коментарі? Все буде Україна. Ми своїх не кидаємо. Вся права сторона. У мене осколки пішли у плече, в спину, помілка нижня і верхня. Мені дуже пощастило, бо якщо б там на годину чи півтора більше, то мені б відрізали ногу. Зараз із Алвісом вже активно працюють реабілітологи. Коли він до них потрапив, пересувався на милицях. 3 тижні щоденних занять і нині бігає. Травма нерва полягає в тому, що на відновлення нерва йде саме більше часу.
Тому, не дивлячись на те, що він ходить, бігає, стрибає, у нього ще є певні порушення, які заважають йому повноцінно бути відновленим. Для повного відновлення Алесу потрібно ще чимало часу. Одна половина мене хоче повернутися на фронт, бо там мої друзі, мої побратими. Інша ще думає повертатися чи ні, бо другого вже такого шансу може і не бути. Я це розумію. Якщо все буде добре зі здоров'ям, то я думаю, що я повернуся. А ось виїжджати з України хлопець точно не планує. В перемозі українців латвієць не сумнівається. Каже, якщо впаде Київ, то впаде і вся Європа. Закликую всі країни адекватні, хлопці допомагають. І хочу, щоб вони ще більше допомагали, бо це не тільки ваша війна, але й наша війна. І ми, Латвія, дуже добре пам'ятає, як це, коли твоя країна окупована і коли твій народ вивозять там десь на Сибір і потім завозять москалят. З вірою в перемогу і ЗСУ. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.